Кілька днів тому у Коломиї сталося вбивство. Під час сімейного конфлікту 25-річна дочка зарізала ножем 49-річну матір. Деталі цієї трагедії розповідає начальник Коломийської міліції Остап Білейчук. 25 липня 2015 року в чергову частину Коломийського МВМВС поступило повідомлення зі швидкої медичної допомоги про те, що на вулиці Сичинського у місті Коломиї нанесено ножові тілесні ушкодження жінці 66-го року народження. Виїздом слідчо оперативної групи на місце події було встановлено, що дочка, яка 90-го року народження, нанесла своїй матері ножові поранення в область грудної клітки і живота, від чого остання померла. Підозрена ніж судима особа за статтею 175 частиною 3 відбувала покарання в місцях позбавлення волі. На шлях виправлення не стала. Даний конфлікт був побутовим, на ґрунті побутових умов, значить, дана особа зловживала спиртними напитками, виховувала дочку. Це сталося на очах дочки, значить, підозрюваної, яка повідомила сусіда про те, що мама нанесла тілесні ушкодження бабусі. Тільки вони проживали разом: дочка, мати і внучка. Сім'я була неблагополучна. Доля, значить, даної дитини, вона буде. Над нею буде взята опіка сиротинцем Української греко-католицької церкви Коломийсько-Чернівецької єпархії. Слідчим управлінням УМВС України Івано-Франківської області порушено, внесено відомості до єдиного реєстру, порушено кримінальну справу за статтею 115 частиною 1. Значить, даній особі загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Даній особі оголошено підозру, обрано запобіжний захід, тримання під вартою.